Несподіваний поворот у справі дніпропетровських терористів. Через майже 2 роки після висунення обвинувачень 2 з 4 підозрюваних напередодні відпустили просто із зали суду. Про невинуватість Дмитра Реви і Лева Просвірина заявляли від початку слухань. Та судді весь цей час були непохитні. Що ж змінилося, розповість Наталя Гусак. Справу дніпропетровських терористів в цьому суді розглядали майже 1,5 року. Весь цей час захисники Дмитра Реви та Льва Просвірніна переконували суддів, їх підзахисні не причетні до скоєння злочинів. Судді та державне обвинувачення були непохильні у своїй позиції. Втім, сьогодні їх погляди різко змінились. Засідання, як завжди, за зачиненими дверима. Слово беруть прокурори. Уважно, мовляв, вивчили матеріали справи і доказів провини не знайшли. А майже 2 роки проведене за ґратами – це заради безпеки інших людей. До окончання слідства по ділу, да, судебного слідства в даному випадку, приймати рішення об освобожденні чоловіка з-під стражі або не освобожденні – це незріле рішення. В адвокатів своє пояснення впертості суду. У 2012-му система призначила терористами 4. Цієї версії дотримувались до останнього. Дима сидів тільки за того, що генеральний прокурор в своє время сказав, що він причастен. Після цього повторила те ж саме наша прокурор Дніпропетровської області. По мановенню волшебної палочки, опс, і одразу все у нас стало на свої місця. У нас як-то щось в країні змінилось. На такий подарунок долі рідні Лева і Дмитра не сподівалися. Прийшли на суд, щоб принаймні побачити своїх синів і чоловіків. А їх звільнили просто у залі. Я розтірян зараз. Ще не дійшло саме це событие до мене. Був просто не готов. Дуже переживав, дуже волнуюсь. Ну, по-моєму, роки 9 всього. Все це було тяжело і страшно. Дуже страшно. Після засідання колишні обвинувачені одразу роз'їхалися додому. А їхні адвокати уже готуються до нового процесу. Вимагатимуть покарати тих, хто фабрикував справи дніпропетровських терористів. Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Інформаційна програма «Событие», Дніпропетровськ.